Готові? Так. Да? Закриваємо голову правильно. Це вправа в рамках тренінгу щодо поведінки під час обстрілів. Перш за все, почувши вибухи, слід впасти на землю, прикриваючи руками не лише голову, а й шию, кажуть інструктори. Також не слід одразу ж підводитись після пострілів. Варто подивитись ліворуч та праворуч, не підіймаючи голови. Якщо все спокійно, можна починати повзти до найближчого укриття. Ні в якому разі не можна ховатися біля стін будівель, бо якщо уламок, снаряд потрапить до стіни, бетон, кирпіч перетворюється на теж поражальний елемент, який може так само вбити, обрушитись на людину. Ні в якому разі не можна ховатися під офісними скляними будівлями, бо скло обрушиться, так, і може теж надати смертельної шкоди. І головне – не панікувати. У жодному разі не треба затримувати дихання, адже це створює надмірний тиск у легенях аж до розриву органа. Окрім правил власної безпеки, тренери нагадали і основи до медичної допомоги. Зокрема, навчили користуватись турнікетами різних типів. Щоб навички краще засвоїлись, учасники отримали два завдання – накласти турнікет собі та товаришам. Затягуємо максимально дугу та попередньо фіксуємо. Попередньо. Також присутніх навчили тампонувати рану. Для цього використовували реалістичні макети уражень з підведеною до них трубкою, через яку подається штучна кров. Якщо учень все зробив правильно, то кровотеча з рани має припинитись. Всі сторони, всі. Спеціальний тренінг провели для надзвичайників. Відточити алгоритм дій під час обстрілів, знайти поранення на постраждалому, правильно обробити рану, а також помістити людину у безпечну позицію у разі ворожих обстрілів. Саме такі завдання стояли перед рятувальниками. Умови максимально наближені до реальних. Імітували навіть і різну реакцію поранених на стрес та больовий шок. Що з ногами? Що з моїми ногами? А? Де мої ноги? Що з ногами? Що ти робиш? Мені боляче, боляче. Аби допомогти іншим, недостатньо просто знати теорію, наголошують інструктори. Особливо у режимі реальних бойових дій. Для ефективної роботи слід постійно тренуватися, вдосконалювати свої навички та вчитись допомагати іншим, не наражаючи на небезпеку себе. Рятувальники ж нагородили волонтерів відзнакою. Це подяка за їхню важку працю не лише у тренувальному центрі, а й на місцях прильотів пліч-опліч з надзвичайниками. Вони приїжджають тихо, роблять свою справу і точно так тихо їдуть. Але вони допомагають виносити поранених з житлових будинків, вони виносять померлих. І, знаєте, іноді просто пересікаємося очами. Дякуємо вам, вашій організації. Волонтери наголошують, такі тренінги необхідно проходити не лише військовим та рятувальникам, а й цивільним. Адже знати правила поводження під час обстрілів та вміти надати першу домедичну допомогу – це шанс зберегти життя не лише собі, а й оточуючим. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.